Успішність людини у багатьох випадках залежить від сну. При порушенні сну втрачається продуктивність, людина більше зазнає стресу. Це негативно впливає на результати в бізнесі та якості життя. Ось чому лікування хропіння переходить із медичного аспекту в соціальний і особливо в економічний. У медичному центрі «Оксигеном» ось уже 2 роки ефективно лікують хропіння та інші захворювання лор-органів, використовуючи сучасну методику та новітнє обладнання, опрацьоване у США. При цьому ефективність лікування досягає 93%. До того ж, у більшості випадків ми отримуємо результати вже при першому відвідуванні за 15-20 хвилин. Приходьте до нас за здоров'ям. Ми допоможемо змінити якість вашого життя. Не відмовляйте собі у головному – у фізичних можливостях повноцінної праці та у фінансових гараздах. Медичний центр «Оксигеном», вулиця 50-річчя СРСР, 43, телефони 41 61 61, 50 35 35.